Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 червня. Сьогодні у випуску. Доступ до будівель і право на освіту. На обласній колегії вирішували, як допомогти людям з інвалідністю. Якість питної води у Сумах. Результати досліджень оголосив міськводоканал. Чемпіонат України з мотокросу на Сумщині. Легендарна траса вперше за десятки років приймала спортсменів. Про те, як поліпшити умови проживання людей з обмеженими можливостями на території Сумської області, а також про створення інклюзивно-ресурсних центрів для дітей з особливими освітніми потребами, говорили під час засідання колегії Сумської облдержадміністрації. Засідання колегії голова адміністрації починає зі звернення до усіх, хто відповідає за перевезення груп дітей. Звертаю увагу всіх присутніх, хто займається організацією перевезень дітей. Потрібно в першу чергу забезпечити безпеку перевезень та користуватися послугами досвідчених перевізників, які мають відповідну ліцензію, дотримуватися всіх нормативів та законодавчих вимог. Провести відповідну роботу з батьками дітей для того, щоб вони, надаючи дозволи на перевезення своїх дітей, чітко усвідомлювали, що це за перевезення, як вони відбуваються і хто відповідає за безпеку дітей. Виконання цих доручень губернатор обіцяє контролювати особисто. Далі до порядку денного. Головна тема колегії – безперешкодне пересування осіб з інвалідністю. Люди на візках не можуть потрапити до більшості будівель, оскільки при їх будівництві та капітальному ремонті часто забувають обладнати навіть пандуси. Наш злощасний підземний перехід на Героя Сталінграда і возле фонтана Садко, який, к сожалению, вбахали туди денег, і він недоступний залишився. Я не уверен на 100%, что будет романтика доступная. Та компания, которая строила директора, директор посядет, или тот чиновник, который отвечал за это, сядет в инвалидную коляску и проедет потом по той стройке, что он считает, что это доступно. Саме для того, щоб врахувати потреби людей з обмеженими можливостями, на розгляд колегії презентують концепцію обласної програми забезпечення безбар'єрного доступу осіб з інвалідністю до об'єктів житлового фонду. Комплексна програма по створенню безбар'єрності, вона дозволить органам місцевого самоврядування передбачити кошти не на капітальні ремонти, а все-таки на реконструкції. В зв'язку з тим, що відсутня програма, а кошти виділяються тільки на капітальний ремонт згідно дефектного акту, який не передбачає креслень. Тому будівельники роблять все з порушенням. Також говорять про необхідність створення обмінного житлового фонду. При будівництві йде обмін житла непристосованого для осіб з інвалідністю на те житло, яке буде побудоване, вже прилаштовано. Перший поверх, там 3 або 4 квартири, як це визначено по проєкту, в одному під'їзді. І таким чином ми прорахували, що за 7 років, наприклад, максимум, при тому, що здається в експлуатацію близько 10 будинків, 280 квартир можна надати особам з інвалідністю. І це вирішить майже повністю питання по Сумах. Далі члени колегії заслуховують інформацію щодо створення інклюзивно-ресурсних центрів, які мають опікуватись навчанням дітей з особливими потребами. Попередньо в Сумській області планувалося створити 22 таких заклади, але зараз рішення прийнято по 18. І чи запрацюють вони до 1 вересня – невідомо. Станом на 01.06.2018 року у створених 18 центрів призначено тільки 2 директори центрів та 5 виконуючих обов'язків. І на сьогоднішній день прикро, що у нас поки не запрацював жоден інклюзивно-ресурсний центр. Тільки заявлено рішення. Справа в тому, говорять в департаменті, що органи місцевого самоврядування та районні адміністрації не надали вчасно інформацію про створення на їх територіях інклюзивно-ресурсних центрів. Є доручення прем'єр-міністра, є доручення президента. Вони мають виконуватись. Тим більше тут нічого особливого не потрібно робити, треба просто попрацювати. А потім ходять, плачуть, а чому нам менше, а тому більше. А тому? Тому що де працюють, тому допомагають. І такий принцип має бути. Я так розумію, що те, що планувало на 1 вересня його відкрити, це нереально, так? Ні. Ну це дуже погано, Ольга. Тобто дата не визначена, так? В цьому році вже не відкриєте. Будемо старатися хоча б декілька кабінетів поки що. Очільник області попереджає про масштабні перевірки посадовців в районах з боку Національної агенції з питань державної служби.
Крім того, Микола Клочко пропонує направити залишок коштів від ремонту дороги Охтирка-Харків на інші автошляхи області. І з цим звернеться до Кабміну. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Чи відповідає нормам якість питної води у Сумах? Як пришвидшити процес підписання декларації із лікарями? Та чому сумські активісти пропонують меру не подовжувати контракт із директором КП «Шлях Рембуд»? Про основні питання апаратної наради при міському голові дивіться далі. У травні у Сумах провели перевірку якості питної води. Фахівці міськводоканалу вивчали показники її безпечності, а також зробили повний хімічний аналіз артезіанських свердловин і резервуарів води. Було відібрано 227 одиниць проб води перед подачею у розвідну мережу та виконано 681 аналіз на бактеріологічні показники, а також 53 одиниці проб та виконано 159 аналізів по контрольним точкам розвідної мережі на бактеріологічні показники. За результатами проведених аналізів не було виявлено порушень якості питної води в місті Суми по бактеріологічним показникам. Вода в повній мірі відповідає вимогам показників епідемічної безпеки питної води державного санпіну. Міський голова доручив керівнику комунального підприємства тримати питання на контролі та щомісяця доповідати про якість питної води. А ось дороги перевірку на якість не пройшли, зазначають представники громадськості. За їх словами, ремонт фактично не проводиться, а багаторічний керівник підприємства «Шлях Рембуд» Олександр Вегера не виконує своїх прямих обов'язків. У липні у нього завершується контракт, і активісти вимагають його не продовжувати. Ми вас просто наголошуємо, що зробіть, будь ласка, правильний вибір, тому що 95% водителей підтримують нас, ми готові завтра їх вивезти на дорогі міста Суми і зробити такий колапс, да? Щоб показати, що ми проти цього чоловіка, який 18 років навчився робити дороги, Олександр Ніколаївич. Вопрос. Ще такий один аргумент, що ви правильно починали думати. Сьогоднішнього дня на Вегеру буде знову заведено уголовне діло по корупції. Представники громадськості вимагають створити комісію для перевірки роботи «Шлях Рембуду». За словами мера, така комісія вже існує. І перевіряє вона всі комунальні підприємства міста. Я б сказав журбі, не створюйте нову комісію, тому що в цій комісії будуть саме ті ж люди. Включіть, будь ласка, два представника громадськості вашої організації, яку ви представляєте, яку ви хотіли, видавали два представника. Будь ласка, включіть туди і працюйте на здоров'я. Брати участь у роботі комісії міський голова буде особисто. Сумщина та обласний центр посідають останнє місце в Україні за кількістю підписаних декларацій із лікарями. Підписують люди, будь ласка, все добровільно повинно бути. Єдине, я хочу, щоб ви зробили так, щоб ми не звільнили жодного лікаря. Бо тоді ми їх не знайдемо. Завдання лікарю, не зробиш, будеш звільнений, цього робити не потрібно. Це не реформа. Щоб люди шукали, давайте бігом знайомих, друзів піднімали, кол-центр цілий створили для того, щоб підписувати. Люди самі повинні зрозуміти, але пояснювати треба. Угоди почали укладати з 1 квітня, проте фактично здійснити процедуру можливо не всюди, оскільки юридично частина лікарень не готова до впровадження реформи. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Як зекономити? Це питання актуальне для кожного українця. Енергетики пропонують встановити лічильники електроенергії, які вночі рахують за нижчими тарифами. 10 жителям Сумської області такі прилади встановили безкоштовно. Щасливчиками стали переможці акції енергетиків «Отримуй електронний рахунок, виграй подарунок». Наскільки можна економити завдяки таким лічильникам – дивіться у сюжеті. Лариса Гринчук – сучасний споживач електроенергії. Покази передає через інтернет, а віднедавна відмовилася від паперового рахунку. За що отримала подарунок від Суми Обленерго? Їй встановили двохзонний лічильник електроенергії. Все, коли в цій житті чогось добиваєшся, а тут тобі дарують. Це дуже-дуже було приємно. Такі подарунки вручили ще 9 жителям регіону. Переможцям акції «Отримуй електронний рахунок, виграй подарунок», яку енергетики Сумщини провели першими в Україні. Переможцям акції ми встановили 10 лічильників безкоштовно, згідно отриманих сертифікатів. Ці споживачі вже мають можливість користуватися тарифним обліком і за рахунок цього економити електричну енергію. Вночі, згідно двохтарифного плану, економія становить 50%.
Якщо ж встановити тризонний лічильник, економія сягатиме 65%. Заощадити можна, користуючись деякими електроприладами з 23 до 7 години ранку. Ми стиралку включаємо, бойлер, електродуховку, все вже ми це знаємо і цим пользуємося. Щоб мати такий лічильник, треба звернутися до Суми Обленерго. Прилади його встановлення споживач купує за свій кошт, а ось перше налаштування енергетики проводять безкоштовно. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Творчість заради майбутнього. Колективи Палацу культури Сумського НВО вийшли з ініціативою збирати кошти, аби храм мистецтв продовжував розвиватися. Перший концерт у рамках благодійної акції «Культурний спадок. Обличчя нації» провели до Міжнародного дня захисту дітей. Сьогодні в залі «Яблуку ніде впасти», звітують діти. В Палаці культури Сумського НВО більше 15 колективів, де розвивають свої творчі здібності майже тисячі юних городян. Кожен з них – найцінніший скарб і особлива гордість. Паша Шепута в минулому році у нас представляв Україну і наше місто, представляв у Польщі, де бачився саме з папою Римським, який його нагороджував за його перемогу. Також Наталія Берест, вокалістка, якою ми дуже-дуже пишаємося, це така дзвіночок нашого міста. Для вихованців і їх родин Палац культури як другий дім, бо тут проводять весь вільний час. Дворець – це частина її житті і частина нашої житті. Никак. Потому что я сюда свою дочь водила, вот моя дочь. Вот, потом водила старшего внука, теперь младшую внучку вожу. И мы живем во дворце. Палац культури має понад півстолітні традиції. Для багатьох діячів мистецтва він був творчою колискою. Тепер цей храм мистецтв потребує підтримки. Вони завжди йдуть нам на зустріч, тому що тут дійсно потужні творчі сили. Ситуація фінансова зараз не дуже гарна, нестабільна. А палац, будівля наша, окраса нашого міста, руйнується. І діти і їх батьки вийшли з ініціативи про те, щоб, можливо, робити благодійні якісь акції, концерти, збирати кошти на відтворення палацу, щоб цей храм мистецтва, він продовжував існувати. Це палац дуже потрібний місту, тому що тут дуже великі традиції, колективи. Будівлю можна збудувати, можна реставрувати, а от колектив зібрати – виробити свої традиції – це дуже-дуже важко. Однозначно для міста це перлина нашої культурної спадщини. Утримання палацу коштує СНВО понад 1 200 000 на рік. Дохідна частина цього об'єкта – лише третина від суми. Втім, машинобудівники, дбаючи про культурний розвиток юних сумчан, залишили його на балансі підприємства. Ми рішення про те, що Дворець культури буде заводським, прийняли ще в минулому році. І ви бачите, що сьогодні дворець по-прежньому заводський, і ми далі будемо його підтримувати. Ну, хотілося б не просто підтримувати, хотілося б його розвивати. Тому сьогоднішня акція – це, з однієї сторони, підтримка. Всі неравнодушні люди могли сьогодні прийти і підтримати наші колективи, наш дом. А з іншої сторони, все-таки Дворець культури хоче показати, і колективи хочуть показати, на що вони способні. По суті діла, це їх відчет перед містом, перед заводчанами, о тому, що вони можуть і куди вони розвиваються. Громадська організація «Творчий центр Пектораль» ініціювала благодійну акцію «Культурний спадок. Обличчя нації», кошти від якої підуть на спеціальний рахунок, а звідти – на реконструкцію палацу. 35 творчих номерів від дитячих колективів, як перші цеглинки у будівництві мрії. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Морозиво, солодка вата, яскравий концерт, нова гойдалка, а незабаром – скейт-парк. У Кроливці відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Малечу вітали творчі колективи району, місцева влада та депутат обласної ради. Деталі у сюжеті. Декупаж, орігамі, художнє плетіння, різьба по дереву та м'які іграшки ручної роботи. Алея перед Кролевецьким стадіоном, де відбувається масштабне святкування Дня захисту дітей, перетворилась на виставкову галерею. Ми працюємо так, щоб колективна робота була. От наші колективні роботи – оце зроблений домовий, він на щастя зроблений, він посів друге місце в області. Це дівчинка другого класу працювала над таким. Оце техніка, декупаж.
Це така техніка. Дітки працюють над нею, вона дуже гарно розвиває дрібну моторику. День захисту дітей ми традиційно проводимо початок якраз і відпочинкової кампанії, саме десь масовими концертами, де можуть проявити себе учні усіх наших гуртків. Ну, в першу чергу це хореографія, вокальні конкурси. Ну і хотілося, щоб для них був стимулом для дітей саме вручення премій, щоб всі відчули і побачили, яких зусиль це їм вартувало, і що це дійсно оцінюється. Вихованці гуртків, переможці олімпіад та призери творчих конкурсів отримують грамоти та подяки від місцевої влади. Авторів найкращих малюнків на асфальті нагороджує архієпископ Конотопський та Глухівський. Приймала участь у малюнку на асфальті. А що намалювала на асфальті? Дівчинку, яка випускає голуба. Найуспішніших дітей міста нагороджують сертифікатами. Заохочення від 500 гривень до 4,5 тисяч вручає міський голова. Дев'ятикласник Тимофій отримує 1500 за третє місце на обласному етапі олімпіади з математики. Я дуже довго готувався і дуже старався її виграти. І в останній день перед цією олімпіадою мені навіть снилась математика. Отримані гроші поки що не витрачатиме. Хлопець збирає на навчання. Я планую навчатись у музичному училищі, тому що зараз математика – це дуже цікаво, але я думаю, що музика більш підходить мені. Співають, танцюють, стрибують на батуті та вітають одне одного. До Дня дітей тут підготувалися ретельно, аби кожен насолодився святом. Вихованці Кролевецької школи мистецтв підготували подарунок для дитячого відділення місцевої лікарні. Головному лікарю передають картини. Фіксиків, смурфиків, посіпак та смішариків зображали восьмеро юних художників. Над малюнками працювали місяць. Подарувати їм гарні емоції, враження, і щоб вони не сумували. Особливий подарунок для дітей підготував депутат обласної ради Володимир Горох. До місцевої церкви він передає ікону. Подарувати ікону святого Стілуана. Цей святий опікується дітьми. Ікона рідка. Десятки призерів всеукраїнських і міжнародних конкурсів, перемоги в олімпіадах і довершені художні вироби кролевецьких дітей надихають. Аби малеча могла реалізувати свій потенціал, створюють усі умови. Хто може сказати, що є закритий плавальний басейн, де можливості є для спортивного плавання, для тренувань? Хто може похвастатися ще ось тим, що проходять республіканські змагання на базі Кролевеччини, як то були спортивного орієнтування на лижах і так далі? Діти повинні радіти, особливо у свята. Тому подарунки малечу чекають на кожному кроці. Морозиво для всіх дітей, ну, скажімо так, я не вважаю це подарунком, а от те, що ми сьогодні за міським головою закладуємо камінь скейт-парку, який на вимогу дітей, підлітків, ну, це було бажання і мера, і районної влади, це виділені на депутатські повноваження кошти. Скейт-парк на центральній площі обійдеться у 200 тисяч гривень. Майже 50 вже виділив Володимир Горох. Будемо починати роботи по асфальтуванню, я думаю, десь місяць-півтора. І разом перше, що ми будемо робити, це на ту суму, може, ще десь знайдемо, що перше, це ми вирівнюємо цей квадрат, площадку і положимо асфальтове покриття. А далі вже придбання самих фігур іде. Приїдуть так само, там обіцяють з Одеси, якщо нічого не помішає, приїдуть з Одеси, поставлять ці фігури, покажуть, як, що, як кататися. Роботи планують завершити восени. Тим часом на дитячому майданчику у Андріївському мікрорайоні вже встановили гойдалку. У нас є качелі, пісочниця, гірка. Я катаюсь на качелі. Ідея облаштувати дитячий майданчик виникла у батьків. Усі будівельні роботи виконували самотужки.
Тут росли дерева, ми поспилювали, прибрали все. Так ми і зробили для наших діточок площадочку. Підтримав ініціативу і депутат обласної ради. Окрім подарованої гойдалки, для малечі сьогодні – морозиво. Тримай. Більше ходити вже є. Та захисту і підтримки потребують не тільки діти. Два роки тому син пані Марини отримав серйозну травму хребта. Батьки одразу звернулися до Володимира Горуха. Зразу нас забрали із нашої лікарні, відвезли у Сумську лікарню і там прооперували. Операцію проводили спільно з харківськими фахівцями. Тепер Юрій стрімко одужує, але потребує і медикаментів, і засобів гігієни, говорить мати. І матеріальну, і моральну підтримку постійно надає депутат. Починає рухатися, він між добрусями ходить, він стає сам, він сам себе вважає, що обслужує, коротше говоря, він на ходунках з батьком ходить. Юрію необхідна поїздка у реабілітаційний центр. Над її організацією обласний депутат і головний лікар обласної лікарні вже працює. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Другого 3 червня у селі Піски Роменського району приймали третій етап чемпіонату України з мотокросу. Легендарна траса для змагань державного рівня була збудована ще 30 років тому, але спустіла після розпаду Радянського Союзу. І лише кілька років тому відродити мотокрос на Сумщині допоміг голова Липоводолинської організації аграрної партії Анатолій Кобзаренко. Видовищні перегони бачили і наші кореспонденти. Легендарна траса на Роменщині, де свого часу проходив чемпіонат Радянського Союзу з мотокросу, знову приймає іменитих гонщиків. Третій етап чемпіонату України зібрав більше 200 учасників і тисячі глядачів. Уродженець Роменщини Вадим Карнау 20 років живе на Донбасі. Мотоспортом захопився 4 роки тому. Говорить, тільки тепер зміг реалізувати свою заповітну дитячу мрію. Я був пацаном, мені було 7 років, я присутствував тут, був чемпіонат СССР. А після цього, кстати, я і зародилась мечта займатися мотокросом. Це дійсно цікавий, динамічний, адреналіновий спорт. Дуже... Не знаю, я вже більше скажу, що я без нього не можу. Супер! Ми їздимо по багатьом містам України, поки я можу сказати, що це краще. З особливою турботою про свого залізного коня готується до стартів і Антон Лозовий з Білопільщини. Мотоцикли, наверное, всем нравятся, включая мужчин, это однозначно, потому что эта техника. Лично для меня это как, знаете, ну, вот как машине нужно залить бензин, так она поедет. Так мне этот нужен вид спорта, чтобы жить. А в технике вашей есть душа? Конечно. Душа? Ну, этот мотоцикл вот он. И, честно говоря, в нем не то, что душа, в нем... У мене таке чувство, що цей мотоцикл ще багато чого переживе, тому що він стільки вже пережив, просто на ньому стільки вже їздило людей. Він мені не то, що розуміє, ми як одне ціле, розумієте? Я – це частичка його, а він – частичка мене. Спорткомплекс «Мотокрос» в селі Піски Роменського району був заснований 30 років тому. Саме тут вперше були проведені змагання республіканського рівня, потім – довгі роки забуття. Аж поки ідею роменських спортсменів не підтримав голова Липоводолинської організації аграрної партії Анатолій Кобзаренко. І я радий, що така традиція відродиться. Дивіться, дивіться, який в нас гарний звук, дивіться, яка красива сцена. І сьогодні буде тут і концерт, і сьогодні буде тут і дискотека. Коли ми прийшли в Ромни, я сьогодні сказав, що вийду з ініціативою, навіть вийшов, як я вже публічно сказав, вже владі нікуди заткувати. З Роменського осіннього марафону вести в традицію, коли люди прибігаються, хто біжить кілометр, хто 5, хто 10, хто 15, хто 20. Я побіжу на півмарафон, це 21 кілометр. Люди, які сьогодні творять економіку, створюють робочі місця, вони, власне, і створюють справжню політичну силу. Тому ви сьогодні бачите завод Кобзаренка, аграрну партію, основний роботодавець усього регіону, один з найбільших платників податків і, звичайно, лідируюча політична сила. Тому я радий, що ми маємо можливість сьогодні заробляти таким чином, щоб платити людям достойні заробітні плати, відраховувати належні податки до місцевого загальнонаціонального бюджету, а за рахунок цього належним чином спонсорувати і спорт, і медицину, і культуру. І багато інших речей. Для сумських аграрів чемпіонат на Роменщині не перший досвід організації масштабних змагань.
У нас традиционно уже третий год проходит мотокросс в Токари. Там у нас питбайк, там у нас квадроциклы. Потому что мы считаем, что спорт – это основа всего жизни. Потому что люди должны больше внимания уделять спорту. Для этого мы в настоящее время работаем і будемо працювати. Рев моторів, драйв, шалені швидкості. Перші учасники змагань готові до старту. Усім тим, хто сьогодні приймає участь в змаганнях, звичайно, перемоги, без травм, щоб все нам давалося. Велика країна, велика нація заслуговує великого спорту. Тому з святом вас усіх, до перемоги! Мотокрос як військово-технічний вид спорту вважається одним із найвидовищніших і завжди збирає одну з найбільших глядацьких аудиторій України. Романщина не стала винятком. Те, що його через 30 років відродили, це дуже велике свято для країни, для області, ну і, звичайно, для нашого міста Ромни. Ми, звичайно, знаємо, завдяки кому це все відбувається. І дійсно дуже чудово, що в нас люди є ті, які реально думають про свій край. Саме дійство. Дуже цікаво, дуже багато всього. І оцей адреналін, оце я як дивлюсь, так мене аж подих захвачує. А представляю, як там ганять, як ось вони нагору виплигують. А лучше нічого нет, чим мотокрос. Ну, це польот душі. Свято для Роменщини і для України взагалі. Тому що в Україні мало що осталось. Так що дякуємо і Кобзаренку. Взагалі, вищий рівень. Організація супер. Заїзди на мотоциклах із двигунами від 50 до 250 кубічних сантиметрів у категоріях «Діти», «Юнаки» та «Ветерани». Є окрема категорія для жіночого мотокросу і змагання на мотоциклах з колясками. Упродовж двох днів завдяки аграріям на мототрасі під Ромнами вирували емоції, а глядачі мали змогу щедрими оплесками віддячити переможцям, які, переконані організатори, неодмінно повернуться на легендарну трасу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся із АТВ.